команди Сергія Рибро. Ярмоленко та Рибалки біля м'яча. Передача на Сілу. Сілва. Сидорчук у стійку влучає і Морає забиває. 1-0 стає рахунок. Багато ми говорили про силу чорноморця на стандартах, але і Динамо дуже багато м'ячів забиває після стандартів. Ну і чорноморець зі стандартів пропускає також не вперше у цьому сезоні. І що найцікавіше, зверніть увагу, невеличкий Мораєс, який у минулому чемпіонаті приніс Динамо перемогу, зараз забиває надзвичайно важливий м'яч для своєї команди, забиває шостий гол у чемпіонаті. Стій удар Сидорчука зробив цей гол. Як же ж влучив, як зряче побачив Сидорчук, прийнявши на коліно, одразу перекидував Боровика. Ну і Мораєс. Мораєс зіграв і був там, де потрібно бути центр форварду. Відчув він епізод. Ну і це інстинкт. Інстинкт форварда. Один-нуль стає рахунок. І, можливо, десь не по грі. Але те, що чорноморець не реалізував свої моменти, моменти, яких вистачало.